Київ – це місто, яке дуже близько до Берліну, як воно живе. Фонд Гайнріха Бьоля – це зелений фонд німецький. Це значить, що ми близькі до зеленої партії Німеччини. Ми не є частиною зеленої партії і ми є незалежним фондом, але ми близькі ідейно і ми підтримуємо зелені ідеї розвитку суспільства. Задачою роботи фонду Бьоля є побудова справедливого суспільства на засадах сталого розвитку. Ключовими цінностями в цьому процесі є гендерна рівність, тобто рівність чоловіків і жінок, та підтримка цінностей різноманіття. І саме цим займається програма «Гендерна демократія». Вдалося зробити дуже багато і досягти дуже важливих речей. Наприклад, введення антидискримінаційної експертизи шкільних підручників. Це регіональний гендерний шкільний експеримент, який в Харківській області відбувався. Тренінги і підготовка сертифікації експертів-експерток з антидискримінаційної експертизи освітнього контенту. І підтримка системного впровадження в сфері освіти гендерного компоненту, взагалі антидискримінаційного компоненту. Для нас важливо, що фонд підтримує саме книговидавництво і наше видавництво, зокрема, оскільки ми спеціалізуємося на дуже важливій темі для суспільства. Це зазвичай глибокі соціальні питання, на які люди не наважуються говорити в книжках зі своїми дітьми. І нашим основним проєктом стала випуск книжки «Майя та її мами», яку написала Лариса Денисенко. Ця книжка дуже важлива для українського ринку, тому що вона говорить про толерантність, вона розповідає про те, що в нас абсолютно різні є родини в Україні. Головні цінності – це якщо дитина живе в любові і розумінні її батьків і оточення, в якому вона живе. Я займаюся гендерним ресурсом, і ситуація така, що гендерні дослідження проводяться в університетах. Але гендерні знання, вони потрібні всім. І це місія «Гендер в деталях» – давати гендерні знання всім. Для цього ми пишемо дослідження на дуже складні теми, але пишемо їх простою мовою. Такою мовою, яку може прочитати будь-яка людина в Україні, не маючи якоїсь спеціальної освіти і підготовки, але розібратися для себе, зрозуміти, що таке гендерна рівність, для чого вона потрібна, з чого вона складається. В Україні одним з найбільших забруднювачів довкілля це є саме енергетичний сектор. Тому, коли ми концентруємо свою увагу на збереженні довкілля, ми плануємо саме якраз займатися зеленою енергетичною такою трансформацією. І для цього ми вбачаємо в першу чергу за необхідне це впроваджувати заходи з енергоефективності, популяризувати відновлювані джерела енергії і розбудовувати кліматичний громадський рух як таку саме рушійну силу ось цього процесу зеленої модернізації суспільства. Загалом з фондом ми змогли розвинути своє розуміння місцевої енергетичної політики. Проводили антиядерні тури, коли ще в фонду була антиядерна програма. І завдяки цьому ми побачили, наскільки погана ситуація на місцях, і вирішили працювати з місцевою політикою. Саме ми їздили навколо атомних станцій. Потім ми проводили літні табори, і це допомогло об'єднати людей, дуже багатьох нових активістів знайти і посилити загалом екологічний рух в Україні. Крім того, ми регулярно щороку фонд підтримує нашу діяльність по вивченню і поліпшенню місцевої енергетичної політики. І згодом змогли передати цей досвід 6 іншим організаціям в Україні. Ми працюємо з фондом Генріха Бьоля в напрямку енергетики і попередження глобальної зміни клімату. Ми провели декілька проєктів. Музичний фестиваль «Реакція», який також розповідав про 100% видає. Це підтримка активістів і громадських організацій в Україні, української кліматичної мережі в стратегічному плануванні своєї діяльності і в участі на міжнародних переговорах. Це підготовка сценарію переходу України на відновлювану енергетику. Був підготовлений такий аналітичний звіт, в якому все прораховано, показано, як це можливо, що для цього потрібно робити і скільки це буде коштувати Україні. Я прийшов як фахівець з енергоефективності, готовий з вами разом працювати стосовно цих питань. Дуже вам дякую за конструктивну позицію. Фонд Бьоля – це майже не єдина така інституція, яка займається питаннями протидії зміни клімату.
на такому аналітично-політичному рівні, і тут у нас є дуже плідна співпраця. Разом з фондом ми підготували такий зелений політичний дискурс у Німеччині та Україні, який аналізує питання, як в програмах політичних партій Німеччини знайшли відображення такого зеленого порядку денного, і як в Україні. Програма сприяння демократії підтримує 3 важливі теми. Це місцевий розвиток за еволюційною моделлю. Найчастіше це урбаністичні проекти. А це критичний дискурс, вміння задавати критичні питання про незручні теми, що обговорюють в суспільстві. І третя тема це зелена демократія. Суспільство побудоване на засадах сталого розвитку, гендерної рівності, миру та критичності. Третій рік поспіль разом із фондом Бьоля ми реалізуємо в Могилянці проєкт, який називається «Урбаністичні студії». Ми продовжуємо серію збірників статей «Урбаністичні студії». Ми проводимо регулярні публічні заходи на майданчику дискусійного урбан-клубу, де обговорюються такі важливі, гарячі питання разом із фахівцями і активними представниками місцевої громади. І ми рухаємося у запровадженні урбаністичних студій як напрямку, як дисципліни для викладання або в нашому університеті, або спільно із партнерами в Україні і за кордоном. Працюючи тут в Київській політехніці з студентами-неісториками, я зацікавилася роботою відносно масовою з історією, але разом з тим зрозумілою, критичною. Я починала з альтернативних екскурсій по Солом'янці, околиці міста, які включали гендерний і екологічний аспект. Далі ми видали збірку «Живучи в модерному місті», котра мала амбіцію переосмислити наші підходи до пізньоімперського Києва і їх репрезентації. Ну а зараз я працюю над виставкою «Велобум» про десятиліття 1890-х років до автомобільної епохи і те, що вони можуть нам розповісти про соціум. Асоціація велосипедистів Києва просуває сталий міський транспорт і працює для того, аби Київ та інші українські міста ставали комфортними та безпечними для життя. Спільно з фондом Генріха Бьоля нам вдається реалізовувати дивовижні проекти на національному і локальному рівні. Таким чином, щороку ми влаштовуємо конференцію «Велофорум», на яку з'їжджаються велоактивісти, представники муніципалітетів з усієї України. Робимо багато класних проєктів в місті Києві. Зокрема, того року ми влаштовували велоточки з безкоштовним велопрокатом на міських фестивалях, щоб популяризувати велотранспорт. Ми дуже раді, що спільно ми можемо посилювати зелене світло для розвитку велотранспорту в Києві та інших українських містах. Ми намагаємося людей, які мають ось ці бачення, ось цю візію, цю мрію, ми намагаємося їх скоординувати, зробити між ними зв'язки, щоб вони знали, вони не одні. І вони є частиною, об'єктивно частиною міжнародного світового зеленого руху.